Всім привіт! Починаю для вас новий влог. Хочу провести з вами разом час, можливо, щось приготуємо. Покажу вам невелике замовлення від Panama.ua. Ліски ще такі малесенькі подаруночки до дня народження, плюс там будуть різні розхідники. Там, наприклад, взяла декілька мильних бульбашок, тому що зараз в магазинах деколи з їх доставкою перебої, або трошки завищують ціни в магазинах. А зараз буде тепло, вона дуже любить мильні бульки, там пластилін. Оскільки ми вдома, то потрібно щось з нею ліпити, щось робити вдома. Цю посилку ми з вами зараз відкриємо. Обіцяла вам показати свій невеличкий заказ Panama.ua. Ліски зараз 16 квітня, день народження, і до основного подарунку домика Барбі. Замовила ще деякі речі, вона зараз не ходить в садочок вдома, щоб мала чим гратися. По-перше, в нас вже був такий одиневний дерев'яний конструктор, якби. Ви можете знайти, там є різні версії, один ведмедик, два, три. Тут йдуть в самій коробці купа одягу і різні емоції. І можна так гратися, я вже взяла і йде разом три. Вона обожнює пластилін і різні речі з нього робити. Саму якісну, яку я можу вам порекомендувати, це Play-Doh. Він дійсно не псує руки, тут велика упаковка. Саме цей набір був самовигідний по ціні. Просто до заказу докинула ось таку велику упаковку дитячих салфеток. Вони завжди потрібні. І те, що Ліска дуже просила, хотіла, це саме ось такий якби чемодан з косметикою. Вона дуже-дуже хотіла саме в такому форматі, в неї вже деяка є. Теж їй подаримо вже в день народження. Так. Далі я вже замовила різні такі дрібні речі, от як така зірка величезна, набір от таких пластикових різних форм, це все для пісочку, гратися. Так. І ще тут буде теж набір, декілька штучок от таких от повітряних бульок, тому що в нас їх важко зараз дістати, і вони дуже дорогі. Я так заказала і декілька штучок, і буде на ціле літо. Це теж для пісочка, любить дуже дрібні іграшки. І ще має бути, да, велика упаковка мильних пузирів, щоб доливати от ті. І ще окремо, вона обожнює рожевий і фіолетовий колір, теж пластилін Play-Doh. Ось такі невеликі ще були якби до замовлення різних подаруночків до дня народження з Панами. Панаму можу порекомендувати. Ну, в нас по супермаркетах, от, наприклад, мильні бульки набагато дорожчі. Там можна взяти також памперси деколи по акції, нам просто вже не актуально, і є дитячий одяг. П'ятниця вечір. Як відомо, п'ятниця день хороший. До мене приїжджала Сандра, подруга моя, ми давно не бачились, тому що війна, вона в сусідньому місті живе, тому рідко бачимось. Так, пропустила мій день народження, один з моїх подаруночків. І ще покажу вам дуже гарний костюм спортивний, ну, ви, думаю, бачили. Режисист там нанесе останній удар Байрактар. Ще дуже гарні носочки і Лісці дуже класно спортивний костюмчик. Доброго вечора, ми з України. І також покажу вам невелике замовлення з Parfum City. Вона самі, якби, компанія знаходиться в Дніпрі. І там, як я, наскільки я пам'ятаю, це не 100%, ну, по-моєму, Дніпро, ну, 100% Україна. І в них є, якби, копії парфюмів. І зараз вам покажу, що в мене з'явилось звідти. Тут, я нагадую, не оригінальні парфюми. Ну, як мене запевняли, зроблені в Франції. І я вже попробувала Шанель Шанс. Вистачає на декілька годин, десь на 2-3 годинки, далі треба поновляти, але вони коштують недорого, 110 мл в такій баночці, вона пластикова, зручно взяти з собою, і в мене з'явився Шанель Шанс, схожі
по ароматам дуже сильно з оригіналами. Я хотіла взяти якраз Bright Crystal Versace, колись собі оригінальний, Жадор Крістіан Діор. І ось ці мочіно, скажіть, як правильно називається. Чим класні ось такі репліки парфюмів? По аромату вони дуже схожі на оригінали, ви можете поносити так, вони просто не настільки концентровані, не так довго держаться. Ви можете трошки поносити і зрозуміти, підходить вам сам парфюм чи ні. І після цього вже купляти оригінальний парфюм, уже знаючи 100% хороші чи ні. Також ось така корейська масочка, я вам говорила, що в мене зараз просто жах, що робиться з обличчям, якраз буде класно. Двоетапна, і я чула від наших українських блогерів, по-моєму, Лена 864 показувала, що цей бренд дуже хороший для шкіри. Я спробую, це для сухої шкіри. Теж вам десь в блозі покажу, розкажу. І ось такий крем для рук. Дуже мені сподобався варіант з парфумами. Можете подивитися на Parfum City. Ось такі в мене новинки з'явилися. Продовжую по подарункам. Ось такий спортивний костюмчик рожевий. Доброго вечора, ми з України. Зараз буде в Ліське. Це просто моєї Лізи буде прям вау-вау-вау. Єдине, що я трошки прогадала з розміром, буде на осінь. Але ось така спортивочка просто буде. Правда, представляю, як ми осінь будемо класно в ній гуляти. Мені ще ось такі звичайно тематичні носочки. Ще одні в нас такі чоловічі нам подарували. Лізі дуже сильно сподобалось, не знаю, де Сандра знайшла рожеву краску для волосся. Можна робити такі яскраво-рожеві пасма. Прям вау. Ліза просто в захваті. І ВТБ купила їй набір ось таких милих блокнотиків. Одного вже нема, їх було 3. І от з такими кицями. Ще один більший, але Ліза вже його, звичайно, малює. Ось такі дуже-дуже класні подаруночки були нам на день народження. Як ви зрозуміли, і я, і Ліза, і Кресно, і наші всі ляльки тепер з рожевим волоссям. Як мені рожевий личить, не личить. Я вже на кінець замовила краску з мейкапу, мені приїхала. Якщо вам цікаво подивитися замовлення з мейкапу, будь ласка, пишіть, я вам зніму це відео. За Makeup.ua можу сказати, досить довго йдуть посилки, тому що ви самі розумієте, це Київ. Думаю, зараз буде вже з часом легше. Панама, хоча Makeup і Панама – це один не той же сам, та й сама компанія, але Панама прийшла набагато раніше. Тобто дитячі іграшки, дитячі там різні памперси або щось таке вам потрібно для гігієни, з Panama.ua є зміст замовляти, якщо у вас там чогось не вистачає, там, де ви зараз живете. З мейкапу йшло трошки довше, але там досі є хороші акції, ціни не дуже критично піднялися, тому якщо цікаво, пишіть, зніму, що замовила я. Зараз вийшло, ще вам буду щось знімати в цьому влозі, трошки в мене такий хороший настрій, посиділи, поговорили, п'ятниця вечір вийшов, плюс розове волосся не може не піднімати настрій. Ну, це дитяча краска, яка зразу ж змивається з першого разу в воді, просто погратися для дитини. Просто хочу з вами поговорити, бо зараз буду вертатися. Я та людина, яка постійно слідкує за новинами, і я знаю, що після новин вже позитивне відео навряд чи в мене вийде. Тому от рекомендую вам так зустрічатися з друзями, виключатись з новин і просто спілкуватися, щоб виходити з стану депресії, тривоги, які в нас зараз є в зв'язку з війною. Добрий ранок. Ось сьогодні ранок суботи. Хочу почати його ось таких красивих букетик квітів. Прям стоїть на кухні і така весна. А ось я. Новий колір волосся, який вийшов абсолютно випадково. Бачите?
такий, якби більше коричневий. А шоколадний, ну, буде змиватися, надіюсь. Я взяла ось таку краску Vela Color Touch безам'ячну, відтінок 841. Ну, по картинкам в інтернеті довіряти не можна, вони були як мій попередній світло-рижий. Але потім подивилася, в цій лінійці є точно такий колір, як у мене був рижий 843. Наступний раз куплю цю же краску, але його, тому що волосся просто неймовірне. Воно таке після покраски ідеальної якості. Дуже-дуже хороша краска. Я взяла собі на неї ну, якби окрему краску, окремо окисник. У мене літер окисника, тому буду експериментувати тепер з кольорами. Але в загальному мені сподобалось, хоч ніби колір не той, але вже цей рижий колір крашується багато років. І це прям вийшов такий експеримент. Це буде цікавий влог. Один раз розові волосся, другий раз коричневе. Міняємо до весни цього року трошки стиль. На цьому я буду закінчувати це відео. Вже побачимося в наступному влозі. Як завжди, якщо вам сподобалося, поставте пальчик вверх, підписуйтесь. Всім пока-пока!